Пообіцяв і зробив. Володимир Зеленський вийшов зі складу кіпрської компанії Entervin Globe Management, якій своєю чергою належить російська кінокомпанія Green Films. Нагадаю, саме ця компанія була в центрі розслідування програми Радіо Свободи «Схеми». Журналісти повідомляли, що ця компанія принесла власнику прибутку 13 мільйонів доларів. В свою чергу Зеленського пояснювали, що ці гроші є авторськими відрахуваннями за зняті до 2014 року картини. 28 лет наши политики чего-то там обещают, а потом обязательно врут. Не хочу быть таким, неприятно быть таким. Поэтому я пообещав, я зробив, и мне для этого 5 років чекати не треба. Ось.